України з міста Дніпро. Починаємо комплекс для зняття напруги і зміцнення м'язів. Невеликий комплекс з йоги. Стаємо на край коврика, а ручки складуємо перед собою намасте, витягуємо спинку і тягнемося руками вгору. Робимо вдих, подивилися на пальці рук і з видихом нахил вниз. Гарненько витягнули спинку, опустили голову вниз. Потягнулися носиком вгору, зробили вдих, притиснули руки до підлоги і зробили крок назад. Однією ногою, другою. Положення планочки. Зафіксували це положення, подихали. Вдих, видих. Зробили вдих, опустили коліна на підлогу і потягнулися сідничками до п'яточок. Розтягнули себе. Опустили голову, зняли напругу з м'язів шиї. Потім скруглили спинку, перекотилися вперед, вверх. Потягнулися, вдих, поставили носочки в підлогу, підняли сіднички вгору, голову опустили, м'язи шиї розслабили. Гарненько потягнулися. Відчули повністю, як розтягуються ваші м'язи, знімається напруга. Робимо вдих і видих. Потім робимо вдих, накотіться вперед, підшагніть одною ногою, другою. Знову прогніть спинку, вдих, з видихом нахил до колін. І потягніться руками вгору, зробіть вдих. І опустіть руки перед собою, видих, подихайте, зробіть вдих, видих. І ще раз, трішечки ускладнюємо це положення. Вітання сонцю, ми з вами проснулися і потягнулися. Вдих, зробили нахил вниз, видих, потягнулися носиком до колін. Прогнули спинку, вдих і зробили крок правою ногою назад. Опустили коліно в підлогу, потягнулися руками вгору, зробили вдих, подихали. Вдих, видих, опустили руки вниз, відірвали коліно від підлоги і штовхнули назад ліву ногу. Планочка, скріпи, зміцнили м'язи нашої спини, зробили вдих. Опустили коліна, грудну кліточку і підборіддям торкнулися підлоги. Подихали. Вдих, видих. Потім зробили вдих, перекотилися вперед, вверх, витягнули гарненько шию. Зробили вдих і знову зробили горочку. Потягнулися, витягнули спину, опустили голову, розслабили м'язи шиї. Зробили вдих, підняли праву ногу вгору і крок вперед. Ліве коліно опустили на підлогу, потягнулися руками вгору. Доброго ранку, сказали собі, і з видихом опустили руки вниз. Поставили коліно на підлогу, подивилися вперед, зробили вдих. І з видихом підтягнули ліву ногу до правої і опустили носик вниз. Видих. Прямою спинкою потягнулися вгору, зробили вдих. І з видихом вихідне положення. Подихали, вдих, видих. Молодці, зняли напругу, подихали. Розтягнули все своє тіло, зняли напругу, молодці. А зараз ми з вами станемо в широку таку позу, розведемо руки в сторони, підтягнемо хвостик, трішечки закриємо очі, подихаємо, вдихнемо і видихнемо, трішки побалансуємо. Молодці! А зробимо вдих, завернемо правий носочок всередину, лівий в бік. Розкриємо себе, зробимо вдих, зігнемо передню ніжку, зробимо позу воїна. Вдих і видих. Ми міцні, дихання спокійне. Зробимо вдих і випрямимо передню ніжку, потягнемося. Потягнемо руку вгору, подихаємо. Поза трикутника, вдих, видих. Опустимо ручку по кругу вниз, розвернемося
І вийдемо посередині, подихаємо, вдих, видих, молодці. Завернемо ліву ножку всередину, праву в бік. На другий бік зігнемо коліно, розкриємо плечі, поза воїна. Зробимо вдих, випрямимо ножку, потягнемося. Піднімемо руку вгору, потягнемося, подихаємо. Зробимо вдих, видих. По кругу опустимо ручку вниз, зробимо перекат і потягнемося руками вгору. Вдих, з видихом опустимо руки вниз і з'єднаємо ножки. Потягнемося руками вгору, вдих, зробимо нахил, видих, зігнемо колінка і м'якенько піднімемося. І перейдемо в положення сидячи. Розведемо ножки в сторону, потягнемо носочки на себе, потягнемося руками вгору, вдих, і з видихом опустимо руки перед собою. Дивіться, можна ручки поставити, носик опустити і подихати. Вдих і видих. Зробити нахил до одної ножки, зробити нахил до другої ножки, повернутися до одної ножки, повернутися до другої. І так можна зробити 10 раз. Один, другий раз, третій раз, четвертий. І це буде один раз. І так 10 раз. Коли ви зробите нахили, потягніться вперед, витягніться. Полежте, покладіть голову, подихайте. Подихали, підніміться. Потягніться руками вгору, зробіть вдих. Достаньте носочок, покладіть голову, подихайте. Підніміться вгору, вдих. Потягніться в другий бік, видих. Потягніться вверх, вдих. Ручки через сторони вниз, видих. З'єднайте ножки, з'єднайте. Візьміть себе за стопи, витягніться і розведіть коліна в бік. Подихайте, а потім просто погойдайтесь. Погойдайтесь. Дихання спокійне, рівне. Вдих і видих. Потягніться. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Покладіть ножки зручно перед собою. Витягніть спинку, носик вниз, носик вверх, вушко на плече, вушко на плече, носик до плеча, носик до плеча. Опустіть носик вниз, потрусіть головою, зніміть напругу. Ви сьогодні молодці. Потягніться руками вгору, зробіть вдих, видих. Скругліть спинку, розслабте м'язи спини, подихайте, вдих і видих. І випрямтесь. На цьому наші з вами вправи закінчилися. Ці вправи, які сьогодні ми зробили, вони дуже гарно працюють для нашого організму. Ми знімаємо напругу, стрес і викликаємо таке, знаєте, гарне самопочуття всередині собі. З кожним разом ми все більше і більше хочемо до цього звертатися. Стрес, напруга, вони проходять. І ми відчуваємо себе дуже гарно і дуже впевнено. Треба тільки одне маленьке таке тільки робити ці вправи кожен день. Ніколи не лінкуватися. Повірте мені, це дуже гарно. На своєму опиті і на своїй праці я це завжди відчуваю. Всім дуже дякую. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І займайтеся.